Хмельницький продовольчий ринок сьогодні працює. Хмельницька обласна адміністрація дозволила нашим приватним підприємцям та продавцям допродати свої залишки. Сьогодні, завтра вони допродають. Ну і з 23 числа припиняємо роботу до кінця карантину. Продавці в захисних масках, покупці як хто. Це два дні просрочили до понеділка. Понеділок закривається, люди трошки беруть. У м'ясному павільйоні троє продавців свинини. Допродували все, що заготовили люди. Хто ще взяв справку, документально все було, ми приїхали, дозволили допродати того, що люди, хто заготовив вже м'ясо вчора зранку, що не знали. Ну, багато не було. А людей, покупців багато сьогодні? Ходили люди, да, ходили, шукали м'яса, ну, немає. У відділі готових молочних та ковбасних виробів у продавчині Тетяни наповнений товаром холодильник. Дівчина каже, продукти сьогодні добре купляють. По можливості, по грошах. Ковбаса, сир, масло. Запасаються маслом. Сир менше, а сир, масло трошки. Сир, масло в основному. Продавчиня сирів та ковбасних виробів Лариса на своєму павільйоні вивісила оголошення про знижку в 10%. Жінка каже, вчора завезли свіжий товар і його багато. Ми на молочну продукцію, на ковбасні вироби і на сири даємо 10% знижки. Саме завезли товари, саме це, як то, ну, що зробити? Таке робиться, як кажуть, в світі. Це не від нас залежить. Приватні підприємці та продавці ставлять знижку на свій товар, щоб люди могли дешевше купити. А той товар, який залишається, вони будуть забирати, бо ми не знаємо, скільки часу так карантин буде тривати. Нових поставок на ринок немає, розповідає контролер Леонід. Ми зараз машин не пускаємо, доставки ніякої у нас нема, то тільки люди допродують, більше товару ніхто не привозить. Покупець Анатолій каже, звик купувати продукти на ринку та ситуацію розуміє. Будемо виходити з положення якось. Сьогодні та в неділю працюють тільки продовольчі відділи ринку. Щоб не було несанкціонованої торгівлі продуктами, стежать муніципальні дружинники. Більшість людей все ж таки зараз перебувають на карантині, не порушують постанови Кабінету міністрів України, так що людей зараз… Люди ходять на ринок, зараз поки що ринок відкритий, а стихійної торгівлі люди, які би торгували з рук, поки що зараз немає. Нагадую, продуктами на продовольчому хмельницькому ринку торгуватимуть і в неділю. Далі ринок зачиняється до завершення карантину. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.